Продовжуємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних півгодини про політику, про санкції, про відносини між Україною та Росією будемо говорити з гостем нашої студії. Політолог Михайло Басараб, власне, зараз у нашій студії. Пане Михайле, ще раз добрий вечір. Доброго вечора. І дякую, що ви прийшли. І, власне, аби глядачі зорієнтувалися, ми з вами нагадаємо, про що будемо далі говорити, про так званий кремлівський список Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Власне, відомство Сполучених Штатів опублікувало доповідь, як її вже охрестили в пресі, кремлівський список, щодо можливості запровадження нових санкцій проти російських олігархів та людей з близького оточення президента РФ Владимира Путіна. До списку потрапили 210 людей, 114 осіб із оточення президента РФ, а також 96 олігархів і багато, власне, прізвищ, це загальновідомі. І, власне, до них потенційно можуть запровадити нові санкції, а йдеться, зокрема, про російських олігархів. Це Олег Дерипаска, Роман Абрамович, Володимир Потанін, брати Аркадій та Борис Ротенберги, Геннадій Тимченко, Алішер Усманов, Ігор Сєчин, Олексій Міллер, Олег Тиньков, Сулейман Керімов. І серед фігурантів цього гучного скандального списку Сполучених Штатів глава адміністрації президента РФ Антон Вайно, його заступник Сергій Кирієнко, прес-секретар глави РФ Дмитрій Пєсков, помічник президента Владислав Сурков, прем'єр-міністр Дмитро Медведєв, спікер Держдуми В'ячеслав Володін, спікер Ради Федерації Валентина Матвієнко. І, власне, деякі з зазначених у списку росіян вже перебувають під санкціями. Окрім того, до кремлівського списку Мінфіну Сполучених Штатів потрапили російські компанії, які щонайменше на чверть належать державі і мають дохід понад 2 мільярди доларів. І це тільки перший із цілої низки документів, які готують декілька американських відомств на виконання ухваленого минулого року у Сполучених Штатах закону. Політолог Михайло Басараб, гість нашої студії. Власне, пане Михайле, спершу загальне враження. Хтось каже, що насправді цей список про все і ні про що. Бо там, зрештою, всі є, кого там тільки немає у цьому списку. То, зрештою, про що цей список? По-перше, ми повинні розуміти, що будь-які такі рішення, ухвалені у Сполучених Штатах Америки, мають значення. Тому що Штати залишаються супердержавою, наддержавою, світовим арбітром, кому як подобається, але це найдієвіший і найгрізніший запобіжник від можливого свавілля Росії і інших авторитарних режимів чи тоталітарних режимів у світі. Це перше. Друге, ясна річ, не потрібно також впадати в ейфорію або мати якісь ілюзії щодо цих рішень. Давайте будемо їх аналізувати такими, як вони є. Ви абсолютно коректно сказали, що кремлівський список – це не санкції, це лише список і такий, якщо хочете, червоний прапорець російським елітам. Це погроза застосувати санкції до названих високопосадовців. І це дуже важливо, оскільки Сполучені Штати Америки продемонстрували, що застосування санкцій до найвищого керівництва Російської Федерації – це не жарт, а цілковита реальність. Однак, заради правди ми повинні сказати, що в Сполучених Штатах Америки все, що відбувається, це нормально і добре. Це, звичайно, слугує серйозною допомогою, в тому числі для України, яка чинить відсіч збройній агресії Російської Федерації. Але ми розуміємо, що західні держави, і в тому числі Сполучені Штати Америки, не використовують усі наявні можливості для примусу Путіна до миру і до згортання його авантюрної зовнішньої політики. Наприклад, є певні моменти з адміністрацією Трампа, і це не секрет, це публічна дискусія, яка триває в американських засобах масової інформації між конгресменами і Трампом. Конгресменами я маю на увазі і демократами, і республіканцями, які починають ставити запитання Трампу, чому адміністрація Трампа зволікає з впровадженням санкцій, які ухвалив Конгрес Сполучених Штатів Америки. Адже ви правильно в кінці сказали, що закон грізний, надзвичайно дієвий і правильний закон був ухвалений, але адміністрація Трампа не застосовує його ще в повній мірі. Тобто триває якась підготовка. На брифінгах речники
різних відомств виконавчої влади Сполучених Штатів Америки повинні шукати якісь пояснення, чому цього ще немає. І, власне, одне з пояснень є з приводу речниці Державного департаменту Сполучених Штатів, але до нього чому, власне, не буде адміністрація президента запроваджувати нові санкції, і, зокрема, висловлювання вже про запроваджені санкції щодо оборонки. Але до цього ми повернемося трішки пізніше, аби обговорити це конкретним блоком. А зараз я би хотіла, аби ми послухали вже реакцію з боку Росії. Є реакція російського президента Владимира Путіна, і є реакція його прес-секретаря, який знову ж таки опинився у цьому кремлівському списку, Дмитрія Пєскова. Давайте послухаємо, що вони сказали. По суті, всіх нас, усіх 146 мільйонів занесли в якийсь список. У чому сенс таких дій, я не розумію. Але це, безумовно, не дружній акт. Він ускладнює і без того складні російсько-американські відносини та завдає шкоди міжнародним відносинам в цілому. Придание публичности такого максимально возможного списка, просто всего и вся, наверное, потенциально может наносить ущерб и имиджу, и реноме, и нашим предприятиям, и нашим предпринимателям, и нашим политикам. Пан Пєсков говорить про імідж, говорить про реноме, а пан Владимир Путін сказав, власне, про шкоду міжнародним відносинам. На вашу думку, чи в цьому контексті, та взагалі в контексті поводження Росії і щодо своїх найближчих сусідів, зокрема України, і в минулому Грузії, і так далі, що ще може більше нашкодити репутації, реноме і міжнародним відносинам? Чи це такі, знаєте, дипломатичні фрази, які, зрештою, тобто якось мають відреагувати, зрештою, в Росії? Я звернув увагу на інше. Ви помітили, Путін сказав, що це означає, що під санкції потрапляють всі 146 мільйонів росіян. Це коментар типового авторитарного лідера, який вважає державу своєю власністю і кваліфікує санкції проти високопосадовців як санкції проти кожного росіянина. Але ми розуміємо, що між російськими олігархами і політичним істеблішментом і пересічними росіянами величезна прірва. Багата Росія закінчується за межами Москви. І те, що Путін каже, що санкції проти мого оточення – це санкції проти кожного росіянина, це означає, що він сприймає Росію як свою приватну власність. Але це росіянам судити передусім. Але для нас це чергове свідчення, що Росія – це новітня імперія і Путін – самодержавець. Що стосується реноме і репутації Росії, ви правильно кажете, це відверта маніпуляція, адже Захід, я б сказав так, дуже терпляче спостерігає і спостерігав за тим, що робить Російська Федерація, і все, що треба було зробити для псування авторитету і репутації Російської Федерації, російське керівництво зробило самотужки. Тому звинувачення на адресу Америки – це, знаєте, пропагандистське гасло. Росія намагається показати, російське керівництво намагається показати, що воно прагне миру, а от американці і їхні західні союзники, і такі от маріонетки, як Україна, як кажуть Російська Федерація, от намагаються псувати життя Росії і диктують мілітаристський порядок денний на планеті. Але ж це неправда, це, знаєте, це біле називати чорне, а чорне називати білим. Все навпаки. Маємо ще кілька реакцій, зокрема, маємо реакцію українського президента Петра Порошенка. Він теж відреагував на оприлюднення цього списку. І давайте теж його реакцію послухаємо і пізніше проаналізуємо. Щира вдячність Вашингтону за чергову демонстрацію лідерства у протидії російській агресії. Розраховуємо на відповідні рішення із боку наших європейських партнерів для зміцнення спільного трансатлантичного фронту. Сила санкцій стає дедалі більш міцною і впливовою. Накопичувальний ефект обмежувальних заходів неминучий і впевнено обмежує апетити агресора. І так буде, допоки в Кремлі нарешті не зрозуміють важливості поваги до міжнародного права, відмови від втручання у внутрішні справи суверенних держав та припинення підриву демократичних інститутів. А також допоки не відбудеться повне відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Власне, один момент, хочу, аби ми проаналізували. Президент України Петро Порошенко
ну, скажімо, одобрив цей кремлівський список Сполучених Штатів, позитивно відгукнувся про нього. Але, власне, в тому, що ми почули в цьому дописі на Фейсбук, лідер української нації сказав, що він чекає такого ж, я так розумію, такого ж списку і від Європейського Союзу. І в цьому контексті, ну, я теж розумію, що тут теж і багато дипломатії в цьому висловлюванні, але наскільки сама Україна, на вашу думку, робить достатньо, аби чекати певного списку або певної схожої реакції, як, скажімо, у Сполучених Штатах, від Європейського Союзу? Ну, так би, можливо, запитали наші європейські партнери, так? І правильно ставили б запитання. Ви знаєте, тут треба розділяти цих два важливих моменти. По-перше, Україна повинна справді вимагати від наших західних партнерів посилення тиску на Російську Федерацію, адже провідні держави Заходу є гарантами української безпеки відповідно до Будапештського меморандуму. Це перше питання. Друге питання. Україна, зараз на території України відбувається не війна Росії проти суверенної України, відбувається війна Росії, збройне протистояння Росії з західним світом. Єдина відмінність між нами і західними державами – це те, що на нашій території гинуть люди, а на їхній території люди поки що не гинуть. Але Росія здійснює масштабне втручання у внутрішню політику західних держав, впливає на перебіг виборчих кампаній. Зрештою, не в останню чергу з цим пов'язані нові кроки Сполучених Штатів Америки до посилення санкцій проти Російської Федерації. Росія намагається корумпувати західні еліти. Відомо купу скандалів про те, як Росія підкуповує західних політиків, впливає на них, маніпулює ними і багато інших нюансів. Намагається енергетично узалежнити Європейський Союз від себе. Це все елементи гібридної агресії. Тому Захід повинен розуміти, що допомога Україні – це їхній пріоритет. Бо якщо вони не допомагатимуть Україні, вони рано чи пізно постануть з проблемою збройного протистояння з Російською Федерацією. Але це перший напрямок, і напрямок для української дипломатії. Але Україна, звичайно, повинна робити значно більше у посиленні санкційного режиму взаємин з Російською Федерацією. Україна повинна серйозніше ставитися до врегулювання конфлікту, який ми маємо з Російською Федерацією. Слава Богу, ухвалили законопроект 7163 нещодавно. Він хоч і недосконалий, але це суттєвий крок вперед у визнанні збройної агресії Російської Федерації, окупації не лише Криму, а й Донецької, Луганської областей. І, до речі, що стосується звернення президента, те, що ви показали на екранах, президент сказав про все, але забув про одну дуже важливу річ. Нам мало, щоб Росія пішла з нашої території. Росія повинна заплатити за ті збитки, які вона завдала Україні. І, до речі, в законі, який ухвалила Верховна Рада нещодавно, цей інструмент, закладено основу для цього інструменту для формування консолідованої претензії України до Російської Федерації. Ми повинні розуміти, що ціна питання вже сьогодні вимірюється щонайменше десятками мільярдів доларів. Деякі економісти, в тому числі західні, говорять про те, що йдеться вже про сотні мільярдів доларів. Тому це надзвичайно важливе питання, бо Росія може забратися в один прекрасний момент, а Україна постане перед серйозною проблемою вирішення колосальних проблем. От, власне, про це. Дякую вам, бо ви підвели до ще однієї цитати, яку ми хочемо показати, з приводу того, що Росія може забратися, з приводу умовного замороження конфлікту, про яке весь час говорять про загрозу замороження конфлікту впродовж 4 років, відколи триває війна. Але зараз все частіше ми бачимо, що відбуваються такі певні латентні кроки до цього. Маємо цитату постійного представника України при Раді Європи Дмитра Кулеби. Давайте послухаємо, що, власне, він у своєму Фейсбук написав, і про це далі поговоримо. «Маю час і маю натхнення», – сказала Америка і публікувала доповідь щодо можливості запровадження нових санкцій проти російських олігархів та людей з оточення Путіна. Хоча до списку персон у доповіді є запитання. Євросоюз теж має час, але не має натхнення. Тому промовчав через тягар втоми від санкцій проти Росії. 2018 буде драматичним роком. Ставки напередодні виборів в Україні вже піднімаються до максимуму. Вчорашні позитивні сигнали Російської Федерації щодо Донбасу – це теж підняття ставок. Нам буде складніше, тому що атмосфера вже не та. Для успіху потрібно, щоб ми мали натхнення тут і зараз. Часу на розкачування у нас вже немає.
Кожен, напевно, якось по-своєму зрозумів, власне, те, що написав пан Кулеба. Підняття ставок відбулося, я, власне, це почула, і це мені видається певною мірою загрозливим. Чи можна тут говорити про те, що відбувається підняття ставок, інколи, можливо, не в інтересах українського народу, не в інтересах, скажімо, Донбасу і повернення Донбасу, і чи немає натяків у тому, що відбувається, зокрема, цей кремлівський список. Дехто, власне, сьогодні теж із моїх колег-журналістів говорив про те, що насправді йдеться до замороження конфлікту, і зовсім швидко, зовсім мало залишилося до українського Донбасу як Придністров'я 2, умовно кажучи. Знаєте, ми повинні для себе збагнути одну дуже важливу річ. У прагненні до відновлення суверенітету України ми не повинні загубити всю Україну. Ми розуміємо логіку, за якою Росія здійснила відкрите вторгнення на нашу територію. Це створення, імітація внутрішнього конфлікту для того, щоб потім використовувати цей внутрішній конфлікт і змусити Україну до серйозних поступок у внутрішній політиці, фактично погодитися на російський протекторат на усій своїй території. От в цьому ми повинні бути непохитними. Повернення території України до складу України повинно відбутись винятково на основі без жодних умов Російської Федерації. Російська Федерація повинна піти з нашої території так, як сюди прийшла, але з відшкодуванням збитків, які завдала Російська Федерація Україні. Безумовно, добровільно Росія цього не зробить. Росія це зробить лише під пресингом консолідованого чи спільного тиску України і наших західних партнерів. Це перший момент. Другий момент, що стосується Європейського Союзу, тут були претензійні нотки у пана Кулеби, я так зрозумів. Я вважаю, що, звичайно, ми повинні спілкуватися з нашими західними партнерами не як запопадливі молодші брати, а як рівноправні союзники, розуміти, що на наших плечах зараз чиниться захист усієї Європи від збройного вторгнення Російської Федерації. Але що стосується виборів, про які, я так розумію, говорив пан Кулеба, то ви знаєте, про загроза російського втручання у перебіг нашої виборчої кампанії – це радше не проблема Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. Це великі запитання до української влади, яка толерує відвертих колаборантів на нашій території, яка не покарала представників режиму Януковича, робить спроби у покаранні режиму Януковича, його пособників дуже кволо, в багатьох моментах співпрацюючи з цими колаборантами. Ну і, звичайно, терпляче, я маю на увазі українська влада, терпляче спостерігає за дією, щоденною роботою розгалуженої мережі, російської пропагандистської мережі на території України. Це все те, що спотворює внутрішньополітичний дискурс і, на превеликий жаль, матиме вплив на перебіг виборчої кампанії. Час ще є, але в мене є великі сумніви, що українська влада належним чином підготується до цих виборів, і тому російський фактор матиме серйозний вплив на перебіг виборчої кампанії і президентської, і парламентської. Але, безумовно, Україна переможе. Тобто тут без жодного песимізму. Тут я навіть не хочу з вами сперечатися, і не буду, бо, власне, мені подобається ця ваша фраза і такий умовивід про те, що Україна переможе. Про вибори ви згадали. На початку нашої розмови ми теж говорили про втручання Росії, зокрема у політику інших країн, західних партнерів наших. І, знову ж таки, про вибори у Сполучених Штатах, власне, втручання у президентські вибори, де триває розслідування. І зараз вже у ЦРУ глава Центрального розвідувального управління Майк Помпео в інтерв'ю BBC він заявив про те, що ЦРУ очікує втручання РФ на майбутніх виборах у Сполучених Штатах, які відбудуться у листопаді 2018 року. І, скажімо, чи цей кремлівський список не міг би бути, от як ви кажете, червоний прапорець, таким певним попередженням про те, що, хлопці, ми насправді не радимо вам втручатися в вибори до Конгресу, як ви це робили, скажімо, на президентських виборах, а інакше ось ці люди, скажімо, можуть потрапити під санкції. Чи насправді тут я собі пов'язую непов'язувані речі? Ні, ви правильно говорите все, але ви розумієте, вплив Російської Федерації, проконтролювати вплив Російської Федерації на перебіг виборчої кампанії у Сполучених Штатах Америки тотально не вдасться. Тим більше Росія наплодила достатньо велику кількість уже лояльних чи підконтрольних навіть агентів. Наприклад, Берні Сандерс, який у праймері сконкурував з
Хіларі Клінтон і цілком міг претендувати на посаду президента США від демократичної партії. В нього, до речі, кажуть, були вищі шанси перемогти Трампа, ніж ці шанси були у Хіларі Клінтон. Так ось, цей пан, цей сенатор потім голосував, Берні Сандерс голосував проти санкцій, поширення санкцій проти Російської Федерації. А в нещодавньому інтерв'ю Лавров захищався за цього Берні Сандерса. Так от ми просто розуміємо, що це за політичний гравець. Я думаю, таких достатньо багато в Сполучених Штатах Америки. Хоча б про Манафорта можна згадати. Так? Це перший момент. Тому проконтролювати дуже складно. І ви знаєте, це дуже помилкова і хибна логіка наших західних колег, коли вони намагаються боротися з фейками, протидіяти впливу Російської Федерації на вибори. Значно ефективніше було просто позбавити Російську Федерацію ресурсів впливати на перебіг політичних процесів на території європейських держав і Сполучених Штатів Америки. Для цього треба позбавити Росію надприбутків від експорту ресурсів. Експерти давно говорять про те, що у західних держав є колосальний набір механізмів, які не наважуються використовувати наші західні партнери для того, щоб поставити Росію на коліна буквально за лічені тижні. Це питання експорту нафти і газу до Європейського Союзу. Європейський Союз протримається без російських нафти і газу значно довше, ніж Росія протримається без експорту своїх вуглеводнів не на території Європейського Союзу. Це запозичення фінансів у західних державах. Росія без них не протягне. І це технології для видобутку нафти і газу, розробки так званого арктичного шельфу. Так от, якщо Росію позбавити співпрацю у питаннях технологій, інвестицій і закупівлі нафти і газу російських, повірте, Росія дуже швидко згорне свою авантюрну зовнішню політику і перестане навіть мріяти про будь-який вплив не те, що там в Штатах чи на території Європейського Союзу, а навіть на території України. І зрештою, у Держдепі Сполучених Штатів, одну заяву, яку ви згадали, заява сьогоднішнього дня, якщо не помиляюся, про те, що оці збитки від санкцій щодо оборонки Російської Федерації, вони завдали вже мільярдних збитків, і насправді і цього вже поки що достатньо. Це, власне, так резюмуючи те, про що ви сказали. І зараз більше, власне, ми поговоримо про цей так званий кремлівський список Сполучених Штатів з політологом з Кишинева, Республіка Молдова. З нами на зв'язку скайпом Оазу Нантой. Оазу, здравствуйте, ви мене слышите? Добрий вечір, я вас чую і навіть бачу. Добрий вечір. Дуже приємно, що ви говорите українською. Будемо з вами говорити українською. Я вас попрошу, власне, зі своєї точки зору, прокоментувати, як на вашу думку, про що цей кремлівський список Сполучених Штатів Америки. Насправді, в нас в Україні багато хто говорить про те, що насправді він ні про що, бо там, зрештою, всі можливі прізвища, які тільки можуть бути, з точки зору Російської Федерації. І, власне, важливість оприлюднення цього списку. Будь ласка. На жаль, моя українська мова трохи архаїчна, тоді я перейду на російську мову. Совершенно очевидно, что в Соединенных Штатах уровень возмущения попытками Российской Федерации влезть во внутриполитические процессы перевалил за все красные черты. Этим и объясняется почти единогласное голосование в Конгрессе и в Сенате за принятие этого закона о возможных российских санкциях. Теперь я стараюсь видеть ситуацию в комплексе. Во-первых, есть общение между господином Волкером и Сурковым. И я очень рад, что Соединенные Штаты занимают достаточно активную позицию применительно к политике России, к агрессии России против Украины. И я воспринимаю этот список своего рода как дамоклов меч. И, конечно, мы можем принять такую позицию, что Запад не использует все рычаги для того, чтобы обрушить Россию, поставить ее на колени, но не следует забывать, что Запад руководствуется собственными интересами. Это цинично, но это факт. И далеко не всегда наши проблемы, будь то проблемы Грузии, Республики Молдова или Украины, для них играют первостепенную роль. Во-вторых,
Россия это такая страна, которую опасно дестабилизировать. Не надо забывать меморандум 1994 года, который, так сказать, наивно подписала Украина. Взамен она отказалась от ядерного оружия. Россия, наоборот, стала милитаризированным авторитарным государством. И такое государство, ну, лучше, наверное, эффективнее просто шаг за шагом подводить к ситуации, когда Россия откажется от контроля над украинской границей. Россия согласится с введением миротворцев, который будет не только охранять миссию ОБСЕ, но создадут предварительные условия для разрешения этого конфликта. То есть это будет длительный процесс. Я могу только сказать, что такие режимы, которые имеются сейчас в России, они обречены на внутреннюю деградацию даже без внешних санкций. Поэтому я не в той ситуации, чтобы требовать от Соединенных Штатов каких-то суперрадикальных мер. Сама реакция российского бомонда исключительно нервная, в том числе и с попытками купить себе гражданство других стран, там, говорит о том, что они очень сильно, так сказать, переживают крушение старой политики, когда они воровали в России, а красиво жили на Западе, в том числе их дети и внуки. Поэтому хочется пожелать только, чтобы Украина своими внутренними реформами не разочаровывала западных партнеров. Хочется пожелать, чтобы существовал диалог между Евросоюзом и Соединенными Штатами, чтобы возможное применение санкций было единогласным решением этих двух важнейших геополитических актеров. И я повторяю главное, как для Республики Молдовы, так и для Украины очень важно отказаться от прошлого и начать строить правовое демократическое государство. Это самый страшный вызов для путинского режима, успешная Украина. Поэтому я бажаю успіхів. Спасибі вам, пане Оазу, за те, що ви знайшли можливість і вийшли з нами на скайп-зв'язок. Глядачам я нагадаю, що наживо скайпом з Кишинева був політолог Оазу Нантой. І, власне, ми говорили про, так як його охрестили у пресі, кремлівський список Сполучених Штатів Америки, в якому фігурують, я нагадаю, 114 осіб з оточення президента Російської Федерації Путіна, а також 96 олігархів. Цей список не означає, що проти цих людей будуть запроваджені санкції, але з можливістю того, що, власне, проти них вони будуть запроваджені. Про те, що ми будемо говорити о 20:30 з гостем нашої студії. А поки що наразі у мене все. Попереду ще новини, тож залишайтеся за ТР, бо попереду багато цікавого.